Став відомий календар ігор весняної частини Чемпіонату України з хокею на траві 2016-2017 років серед жіночих команд вищої ліги. Після зимової паузи команди зіграють три тури. Перший з них відбудеться з 21 по 24 квітня. Крім того, дівчата вийдуть на поле 26-29 травня і 22-26 червня. Ігри пройдуть на полі Сумського дитячого парку «Казка». Нагадаємо, участь в турнірі беруть сумські команди «Сумчаночка» та ІФК СДПУ, Бориспільський «Колос» та збірна Полтавської області. Сумчанка очолює турнірну таблицю чемпіонату, не втративши жодного очка. Фізкультурниці йдуть на третьому місці, відстаючи на 6 пунктів від «Колосу».